Докричатися до влади. Під Верховною Радою під час засідання нардепів зібрались одразу два мітинги – ФОПів та антивакцинаторів. Підприємці вимагали відтермінувати обов'язкове застосування касових апаратів в малому бізнесі. Антивакцинатори виступали проти законопроєкту про систему громадського здоров'я. Детальніше розкажуть наші журналісти. Представники малого та середнього бізнесу прийшли до парламенту, аби підтримати внесення змін до податкового законодавства, що дозволить відтермінувати обов'язкове встановлення касових апаратів. За словами голови Всеукраїнської професійної організації підприємців Бориса Емельдеша, вони допрацювали проєкт і народний депутат Андрій Мотовиловець повинен був його зареєструвати, але обіцянку не виконав. Наразі у підприємців є лише 43 підписи народних обранців, які підтримують цей проєкт. А потрібно 150. Мы знаем, что комитет не согласен с теми критериями, которые наработала Рада. Мы готовы к конструктивному диалогу, но нам для этого нужно время. 1 января наступит через две недели. Поэтому уже что-то новое дорабатывать просто нет времени физически. Поэтому самое разумное решение дать отсрочку. Ірина Березанець приїхала до Києва аж із Чернігова. Вона хвилюється, що з 1 січня малих підприємців чекає купа штрафів. Адже в її житті вже була історія, коли найманий працівник на касовому апараті помилково вибив 180 тисяч, а через термінал провів лише 18 тисяч гривень. Це призвело до перевищення ліміту. Щоб виправити цю ж помилку, яка вже майже квартал тому назад була зроблена, це прийшлось дуже-дуже багато зробити документів, консультуватися в ДПС і розказувати їм, що така ситуація виникла. Тому якби підприємці, по-перше, це дорого, по-друге, треба програми, по-третє, треба, щоб найманий персонал був навчений, і по-третє, щоб була реформована податкова служба. Перекричати натовп підприємців спробували ще одна група протестувальників. Антивакцинатори зібралися через законопроєкт про систему громадського здоров'я. Після прийняття документу у першому читанні депутати обіцяли не лобіювати примусову вакцинацію. Нам стало відомо, що на сьогоднішній день буде друге читання, де саме були внесені поправки щодо примусової вакцинації. Далі, хто відмовляється від примусової вакцинації, буде що? Відбирати майно, будуть відбирати дітей і створювати такі вимоги, які будуть нагадувати гетто. Долучилася до мітингу і Наталя Мірошніченко. Вона проти вакцинації від ковіду. Закони, які обмежують усіх людей, які дозволяють ставити опити над людьми. От я проти цього. От і це тому я сюди прийшла. Я не хочу, щоб наді мною ставили опити. Я не вважаю, що хтось має бути небажителем, що президент має право обмежувати в правах, закриватися від нас. Мітингувальники кажуть, що стоятимуть, доки влада їх не почує. Анна Мельниченко, Сергій Краснощок. Новини «Правда тут».